Зараз на правлінні відсутні 36 членів правління МОК. Форум у нас є. І, як ви знаєте, у нас традиційні зустрічі з прем'єр-міністром, де ми озвучуємо ключові питання, які на сьогоднішній день і гарячі питання є. І сьогодні у нас одне з ключових питань – житлово-забезпечення громад в цьому році. Це питання дуже актуальне для всіх органів місцевого самоврядування. І пропозиції, ми зараз обговорюємо ці проблеми, пропозиції щодо вирішення цих проблем. І пропозиція тоді після цього зробити підсумок і озвучити ці проблеми до прем'єр-міністра для того, щоб отримати допомогу в рішенні. Зараз ми вже попередньо сформулювали декілька питань. Це недостатність обсягів освітньої та медичної субвенції. Друге, це несправедливий розподіл на обласному рівні додаткової дотації та здійснення переданих державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Третє, суб'єктивний розподіл обласної державної адміністрації субвенції на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонт, утримання автомобільних доріг, загального користування місцевого значення вулиць, доріг, комунальної власності в населених пунктах. Удосконалення процедури монетизації пільг на проїзд, законодавчі ініціативи позбавлення повноважень, здійснення державного активного будівельного контролю та скасування оплати по його участі в розвитку інфраструктури населених пунктів. Шосте. Забезпечення виконання закону України про комерційний облік енергії, постачання щільного значення узлами обліку. Сьоме. Заборгованість державного бюджету перед комунальними підприємствами, за наданими споживачами пільги та субсидії. Проєкт цих питань, проєкт буденно вам розданий зараз. І якщо є пропозиції, будь ласка, розвишу ці пропозиції. Якщо пропозиції немає, будемо ставити проєкт рішення на голосування.